Волинь у скорботі. На Запоріжжі загинув військовий з Нововолинська Сергій Дукельський. Про це повідомив міський голова Борис Карпус у телеграмі. Відомо, що мужній воїн 1987 року народження загинув 30 січня 2024 року у Запорізькій області. Інформація щодо похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.